Зазвичай у світі люди кучкуються у величезні черги у двох випадках. У період різдвяних розпродажів та перед Apple Store у перший день продажів iPhone. Але в Фінляндії люди стоять у черзі, аби потрапити на відкриття центральної бібліотеки в Хельсінкі. І заклад того вартий. Крім книгарні, тут є кінотеатр, швейна майстерня, 3D-принтери та безліч розваг. Разом із людьми тут працюють 5 роботів та собаки, які слухають, як діти навчаються читати. Вхід і користування всіма послугами безкоштовні. Бібліотека вміщує 10 000 осіб одночасно. Знання – безцінний скарб.